Пропаганда не пройшла. Миколаївським студентам спробували показати фільм про українських карателів на Донбасі у стінах їхньої ж альма-матер Національного університету Сухомлинського. Кінозали влаштували в одній із аудиторій. Спонсорами показу виступили місцеві опоблоківці і представники путінського кума Медведчука. Студентів до аудиторії заманили резонансною темою презумпція правоти поліцейського. Обіцяли жваву дискусію, натомість увімкнули пропагандистський фільм про Донбас. У більшості студентів нерви не витримали. Після перших же кадрів вони просто покинули аудиторію, а потім подзвонили в СБУ. Це «Спецкор» і ми починаємо. Вогонь у відповідь. Ворожих диверсантів на Донеччині відігнали кулеметним вогнем. Нападники із втратами відступили. Обіцянка – цяцянка. Україна так і не отримала безвізового режиму. Я знаю, що ви заслуховуєте на більше. Також від нас, від Європи. В Брюсселі відкрився саміт Україна-ЄС. Чемпіонське тренування. Прижав собі і перебрачую. Треба з ним займатися тепер, щоб добитися таких самих результатів. Чемпіон світу із дзюдо Сергій Балабан вчитиме бойового мистецтва українських копів. 24 листопада. День, коли Україна мала б залізно отримати безвізовий режим. Заповітна дата настала, але кордони Європи, як були закриті для українців, так і лишились на замку. У Брюсселі стартував саміт Україна-ЄС, але угоду про безвізовий режим і цього разу не ратифікують. Будуть ланчі з політиками, будуть перемови і будуть чергові обіцянки. Цього разу нової дати у грудні. З Брюсселя Григорій Жигало. Саміт Україна-ЄС завершився без сенсацій. Дату запровадження безвізового режиму сьогодні не оголосили. Ніби виправдовуючись за це, голова Ради ЄС Дональд Туск розпочинає промову на фінальній прес-конференції українською і сипле компліментами у бік українців. Я глибоко вражений терпінням та рішучістю українського народу у його боротьбі за збереження територіальної цілісності і суверенітету. Ви є унікальним прикладом мужності, гідності та практичного розуму. Я знаю, що ви заслуховуєте на більше. Також від нас, від Європи. Щодо безвізу, Туск заявив, усі європейські країни погодилися, Україна готова для безвізового режиму. І в Брюсселі підкреслюють, у затримках Київ не винен. Це виключно процедури всередині ЄС. Ще важливий момент – питання нідерландського референдуму. Нагадаю, навесні голландці проголосували проти угоди про асоціацію. У Брюсселі запевняють, ЄС переглядати угоду не буде. І вони знайдуть в грудні рішення разом із Нідерландами, як вийти із складної ситуації. Впевнений у цьому і Порошенко. Перше, про що ми сьогодні домовились, це чіткі перспективи, про що сказав президент Туск, ратифікації угоди про асоціацію. Україна і ЄС мають спільну позицію, що положення угоди про асоціацію за жодних обставин не мають бути переписані чи переглянуті, чи перератифіковані. І так само неможливим є заниження амбітності наших цілей по угоді. Щодо безвізу, Туск заявив, усі європейські країни погодилися, Україна готова для безвізового режиму. І в Брюсселі підкреслюють, у затримках Київ не винен. Це виключно процедури всередині ЄС. Ще важливий момент – питання нідерландського референдуму. Нагадаю, навесні голландці проголосували проти угоди про асоціацію. У Брюсселі запевняють, ЄС переглядати угоду не буде. І вони знайдуть в грудні рішення разом із Нідерландами, як вийти із складної ситуації. Впевнений у цьому і Порошенко. Боротьба із корупцією. ЄС виділяє Києву 15 мільйонів євро. Це гроші, які підуть на антикорупційні органи. Серед іншого, варто ще додати, ЄС називає Україну ключовим транзитним партнером. Пропонує допомогти у переговорах з Росією, якщо взимку буде потрібен газ. І обіцяє продовжити санкції проти Росії. Підбиваючи підсумки саміту, навряд чи можна сказати, що він не був успішним. Хоча великого прориву також не відбулося. Аналітики тут в Брюсселі звертають увагу на те, що сам факт проведення цього саміту, який так довго відкладав, говорить про те, що Брюссель підтримує Україну. Це важливий політичний і дипломатичний сигнал. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Українська служба радіо «Свобода» для «Спецкор 2+2».
Один український воїн загинув минулої доби в зоні АТО. Це сталося у Мар'їнці внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Крім того, в секторі Маріуполь, де ситуація залишається найскладнішою, із заборонених мінометів терористи накривали лінію Широкине, Водяне, Талаківка, Гнутове. Також діставалось Красногорівці. Всього бойовики випустили понад 200 мін. На Донецькому напрямку карта обстрілів. Менше, проти Авдіївку, Зайцеве та Луганське теж поливали із важкого озброєння. Така ж ситуація і у Попаснянському районі Луганської області. Загалом кількість обстрілів значно збільшилась по всій лінії фронту. Це пов'язують із черговим гумконвоєм з Росії, що вчора незаконно заїхав до окупованих територій. У Дніпрі врятували бійця, який потрапив під кулеметний обстріл неподалік Маріуполя. 46-річного Руслана Пустовойта у тяжкому стані напередодні доправили гвинтокрилом з передової. В обласній лікарні Мечникова його одразу прооперували кілька бригад хірургів. Ворожі кулі прошили розвіднику руку та ноги. Він уже при тямі. Розповідає, у вівторок разом із двома побратимами перевіряли територію біля Широкиного, коли потрапили у засідку бойовиків. Ворожа ДРГ зайшла на територію, контрольовану Україною. Бійцям вдалося вчасно помітити керовану міну, але ворог одразу відкрив вогонь. Один український військовий тоді загинув. Руслана, що стікав кров'ю, поранений у руку, побратим ніс на собі майже кілометр. Ми йшли, перечисували посадку за посадкою, увиділи міну, Монка називається, на управлінні. Я дав команду остановитися, це було останнє, що я пам'ятаю. Далі вже стрільба пулемета, і все, ми стріляли, скільки було можна. Докторам вдалося ушити артерію. Хотя он потерял много крови. Уже около литра крови перелили в больнице Мечникова. Уже гемоглобин не критический. Он себя гораздо лучше чувствует. Гібридна війна – це коли вночі воюють, а вдень добувають гроші для олігархів. Поблизу Докучаєвська бійці кажуть, з того боку терористи не просто обстрілюють наші позиції і вивішують свої прапори. Вони із завзятістю відстоюють власність олігархів. Кар'єр, який забезпечує місцевий комбінат, працює на всю потужність. У перервах між стріляниною до наших бліндажів чітко долітають звуки працюючих помп. Як на війні кулі із грішми переплились, розкаже Олександр Моторний. На його броніку написано «тихий», але автомат, що завжди у руках і на поготові, ніби натякає. Таке псевдо на позиціях біля Докучаєвська нині геть не актуальне. Тихий, да? Ні, я хитрий. Тут так само, як і усюди, по фронту, фактично цілодобово тепер лунають автоматні та кулеметні черги. Я прийняв себе хулігани. Хотілося б. На позиції до бійців повсякчас прилітають вибухові та смертельні предмети запорєбрікового виробництва. Це РПГ нам запускали, такі снаряди прилітали. Будь майже кожен день. Переважно вночі, під вечір. Та геть не мовчать мінометні розрахунки бойовиків та російська арта. Наблюдаємо з тої сторони вспишки, а там вони стараються стріляти з населених пунктів. Щоб, ну, вони самі розуміють, що ми туди не маємо права стріляти. За великим рахунком, розповідають тутешні оборонці, це класична позиційна війна. Противник відкривав вогонь своєї бронетехніки, пулеметами крупнокаліберними, ну і все остальне по нижчій категорії. Але не без нюансів. Режим існування тут найкраще, коли якомога нижче, хоч навприсядки. Ну так ово, передвигаємося, як бачите, що зеленка осипалась. Тепер ми як на ладоні. Якщо передвигаємося, то стараємося ночами. Рубати лопатами та кирками, облаштовуючи позиції, бійцям доводиться навіть не скам'янілий ґрунт, але просто граніт. Та ну, дитячий ліпіт. Що печення перебирати, звісно. Ви ж бачите самі, які камні. Звісно, легко. Вон стоїть інструмент, яким працюємо. Тобто кірочка, да, все вручну, все через мозолі. Ну, воно практично ще й не закінчено. Тобто ще довбать і довбать і довбать. Відстань до ворожих бліндажів, про метри навіть говорити незручно. Пряма видимість без жодної візуальної перешкоди. Вони нагнали техніки. Отам воно. Так називаємо промзона знаходиться. Туди заїхали, навіть бачили, як обходили Докучаєвськ. І в сторону Маріуполя одна пішла колона. Але що насправді тут вражає та перевертає свідомість, так то кар'єр. А що то куди? Він працює, належить, розповідають цивільні мешканці прилеглих сіл мільярдеру, що інколи гудить із натхненням, і захищають усю ту красоту. Так виходить, що постійні клієнти
кремлівського військторгу. Народне ополчення, як вони себе називають, просто прикриваються Російською Федерацією. Його давно можна було би відбити, вирівняти лінію фронту та ще міцніше затиснути окупантів у Докучаївську. Звісно, з тої сторони нас провокують, а так наше діло тільки спостерігати. Але є думка, що наказ воювати у бік тої таки приватної величезної вирви у землі явище гібридне грошово-політичного походження. І саме таке припущення блукає нині передовою. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2. Перепало на горіхи на Донеччині. Розвідувально-диверсійна група ворога намагалась підійти до нашого опорника. Однак і вчасно виявили наші вояки. Після отримання команди на відповідь бійці жахнули з кулеметів та АГСів. Два поранених нападники і група дала задній хід. Євгенія Світанська була свідком бою. По сигналу групи виходить працювати на позиції. Готують АГС, кулемет. Командир батальйону «Айдар» отримує дозвіл відкрити вогонь у відповідь. Даю добро. На те, щоб зайняти бойові позиції, лічені хвилини. Готові всі? Да. Огонь. Військові відкривають вогонь. Перельот. Дуже влево. Дуже влево. І ближе. Від ранку до опорного пункту підійшла диверсійно-розвідувальна група противника. Два снайпери і ще троє бойовиків прикривали їх з посадки. Ілі засіли, ілі уніштожені. А ти коли давав? Ну, полчаса назад приблизно. Він якраз чергував на посту, як помітив противника. Доповів, підпустив ближче та відкрив вогонь. Напарник наблюдав. Вони почали попадати, інші почали відступати. Військові відкривають вогонь із АГС та кулеметів. Снайперська гвинтівка прицільно дивиться у бік ворожих позицій. Завдання просте – спостерігати і знешкодити. Робимо прикриття, наблюдаємо, чи ворожа група не пересувається, і чи або не відійшла, або залягла в зеленці. У небо злітає безпілотник, повертається вже із даними ворожих позицій. Їх військові розглядають, аби скоригувати вогонь. Скоріше всього, противник обладнав там спостережний пост або секрет. Ближе 300, право 200. Цього разу група підійшла на 1,5 кілометри, кажуть військові. Наступний візит буде не скоро. Військові кажуть, тільки вогнем у відповідь можна трошки зменшити активність противника, тоді він ще довго просто боїться підходити ближче. Командир батальйону пояснює, на вогонь провокаційний відповіді не дають, лише коли ворог нахабніє. Коли ми вже явно його бачимо через оптичні прибори, ми слышимо, що непосередньо лежиться по згодному опорному пункту, ну, звісно, будемо давати відповідь. Під вогневим прикриттям група покидає позиції. Складають зброю та повертаються на місце дислокації, аби противник не встиг відкрити зустрічний вогонь. Удачно постріляли. Нормально буде, сьогодні не сумно. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров. Спецкор 2+2. Трохи більше 5 годин залишається перебувати за ґратами Олександру Єфремову. Рівно опівночі спливає двомісячний термін його арешту. Нагадаю, екс-голові фракції партії регіонів закидають фінансування ЛНР, посягання на територіальну цілісність України та розкрадання майна Луганськвугілля. Адвоката Єфремова використовує своє право на виступ по повній. Напередодні вони протягом 9 годин аргументували, чому екс-регіонала треба відпустити. Сьогодні картина та сама. Захист наполягає, Єфремов не міг вплинути на події в Луганську на весні 2014-го. А справа проти нього нібито базується на сфабрикованих даних. А от стороні обвинувачення часу для пояснень досі не надали. Це період, коли Янукович покинув країну. В це час я продовжував знаходитися в місті Києві. Тому які обставини ініціювали проведення сесії Луганського обласного совету, какова його повістка дня, я знати не мог. Да зі мною по даному питанню ніхто і не совітував. Ті документи, які ми представили суду, які на даний час досліджуються, вони просто перекручуються, зазначена в них інформація захистом, тому це не відповідає дійсності.
Януковича допитають дистанційно. Святошинський суд поговорить з утікачем скайпом. Президент утікач проходить не як підозрюваний, а як свідок у справі розстрілу 48 людей на Інститутській під час Революції Гідності. Як позначиться віртуальний допит на справі, що триває вже понад півтора року, і як готується до допиту, Іван Гребенюк докладніше. Янукович на зв'язку поки скайпом із російського Ростова і під надійним захистом Кремля. Хоча в ідеалі екс-президент утікач мав би давати свідчення тут, в Україні, сидячи у скляній клітці. Документи про екстрадицію громадянина Януковича і про його допит надсилали вже не раз. Однак папери російською стороною або ігнорувалися, або губилися. Нинішня ж згода на допит неочікувана і для слідства мала би стати ключовою у розслідуванні справи про масові розстріли на Інститутській під час Революції Гідності. Справа розглядається вже півтора року, і поки жодних великих крапок у ній не поставлено. Януковича слухатимуть в третій залі Святошинського суду, до якої доступ закритий вже сьогодні. Налаштовують апаратуру. Сам же утікач даватиме свідчення з Ростовської районної Феміди. Попри надію слідства, чимало оглядачів вже припускають, що свій допит екс-президент буде намагатися перетворити на піар і жодних конкретних даних не назве. Тим паче, що вже анонсував в Росії прес-конференцію після допиту. Так чи інакше, початок дійства завтра о 13:00 за київським часом. А з огляду на величезну увагу до події, її транслюватимуть ще й наживо на порталі судової влади України. Іван Гребенюк та Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2. Слідчі військової прокуратури обшукали квартиру одного з активістів автомайдану. Шукали зброю, вибухівку, карти пам'яті, сім-карти мобільних операторів, на яких можуть міститись відомості про причетність до стеження за суддями. На автомайданівці поскаржилася голова Голосіївського райсуду столиці Олена Перушина. Представництво Феміди запевняє, за нею та її колегами стежать. Тим самим чинять психологічний тиск. Автомайданівці свою цікавість суддями пояснюють пошуками невідповідностей у їхніх деклараціях. У квартирі Миколи Сидоркіна зранку непрохані гості. Слідчі військової прокуратури та СБУ шукають докази. Знайдені мобільні телефони, флешки, карти пам'яті та документи на машину збираються вилучити. Двогодинні дебати з власником квартири, його адвокатом та слідчими закінчуються запрошенням на допит. Я є активним членом автомайдану. У нас є направлення, це боротьба з корупцією. Микола Сидоркін разом зі своїм товаришем тиждень тому зняли це відео під Голосіївським райсудом Києва. В автомобілі Toyota Land Cruiser має їхати голова суду Олена Первушина. Проте із машини так ніхто і не вийшов. У нас просто з'явилася інформація, що суддя немножко некоректно заповнила свою е-декларацію. То есть и есть предметы, которые интересуют, то есть есть предметы не задекларированные. Тобто, таких, як автомобіль. Олена Первушина увагу до своєї персони називає психологічним тиском. Нині вона розглядає клопотання у справах щодо екс-президента Віктора Януковича і його чиновників Олександра Клименка та Сергія Курченка. І припускає, її професійна діяльність комусь не до вподоби. За мною осуществляється внешнє наблюдення. Указанные действия указанных лиц я восприняла как угрозу своей жизни, своїх близьких. Японського позашляховика у її декларації справді немає, бо машина належить іншій людині. Це не моя машина, це машина моїх знайомих, які дали мені часово попользуватися. Автомайданівці вже кілька місяців моніторять подані декларації українських суддів. Нестикування зарплат та розкішного життя викладають в інтернет. І власникам незадекларованого краму це не подобається, пояснюють у громадській організації. Це, по суті, отаке залякування активістів, які будуть готові збирати якусь інформацію, надавати. Тепер виходить, що будь-хто, хто під судом побачив, що голова суду, наприклад, приїхав на якомусь автомобілі і зафіксував це, він же злочинець. І до нього завтра прийдуть з обшуком. Кримінальні переслідування автомайданівців доводять, вони роблять усе правильно. Тому активісти здаватися не збираються і готують чергове розслідування. Ігор Бондаренко, Владислав Дулецький, Євген Соловей, Спецкор, 2+2. У Києві почали судити суддю господарського суду, яка розпочала банкрутство «Чорноморнафтогазу». Прокуратура вважає, що Анна Яковенко ухвалила свідомо неправосудне рішення.
Державні газові компанії заборонено банкрутити. Судді загрожує в'язниця, та наслідки могли бути куди страшнішими. Через одне рішення Україна ризикувала назавжди втратити свій газ на шельфі. Чому, знає Станіслав Фащенко. Суддя господарського суду Києва тепер сама підсудна. 5 місяців тому Анна Яковенко визнала цілком законними вимоги кримської фірми, якій «Чорноморнафтогаз» заборгував досить скромну суму. І за цю дрібницю ухвалила почати банкрутство компанії, які належать усі бурові платформи у Чорному морі – від Керчі до Одеси. Порушити провадження у справі про банкрутство «Чорноморнафтогаз». Визнати грошові вимоги ТОВ «СП «Станкомплект» в розмірі 417 тисяч гривень. Суддя проігнорувала закон України про трубопровідний транспорт, який забороняє банкрутити «Чорноморнафтогаз». Щодо компанії «Нафтогаз України», дочірніх та заснованих нею підприємств, не може бути порушено справу про банкрутство. Суддя визначила, що ця норма суперечить закону України про банкрутство. Свою рацію Анна Яковенко доводитиме у Печерському суді, який тепер судить її. Я застосувала закон, який є спеціальним законом. І шановний суд буде встановлювати правомірність моїх рішень. А от прокуратура ухвалу законною не вважає. Вона прийняла скаргу «Чорноморнафтогазу» і відкрила провадження проти судді. За винесення неправосудного рішення Анні Яковенко світить 5 років за ґратами. По матеріалам кримінального провадження зібрано достатньо доказів, тому і генеральним прокурором повідомлено про підозру судді, яка є діючим суддею. Слідство триває, проводяться ще додаткові слідчі дії, становляться інші особи. В кабінеті голови «Чорноморнафтогазу» уже сидів призначений судом арбітражний керуючий. Це могло поставити хрест на спробах України захистити Крим на міжнародній арені. Внаслідок окупації Росія вкрала газових активів на 14 мільярдів гривень. За 3 роки поцупила з українського шельфу 6 мільярдів кубометрів палива на мільярд доларів. «Чорноморнафтогаз» подав на Росію 3 позови, насамперед до Стокгольмського арбітражу. Та через скромне рішення Київського господарського суду про банкрутство компанія втратила б усі юридичні повноваження у Стокгольмі. Страшно собі представити, якщо «Чорноморнафтогаз» є банкрутом, зникає ця юридична особа. Ця юридична особа не є позивачем в міжнародних судах. І ми вибачили Росії і зробили їй подарунок, і лишили все, що було у «Чорноморнафтогазу», включаючи той газ і ті ресурси, які наразі видобуваються з шельфу. Газовики уникнули банкрутства, виграли апеляцію. Та проти «Чорноморнафтогазу» судяться ще десятки дрібних компаній. Загальна сума позовів – 600 мільйонів гривень. Чому так сталося, міг би розповісти екс-керівник «Нафтогазу», нині депутат-опозиціонер Євген Бакулін. Під час окупації він мав змогу вивести більшість активів газовиків з Криму, включаючи і секретні документи з геологічної розвідки, але не вивіз. А сьогодні просто не знайшов часу на коментарі телебаченню. Будь ласка, камери. Анні Яковенко, яка оголосила банкрутство «Чорноморнафтогазу», обирають запобіжний захід. Прокурор просить особисто зобов'язання і не просить відсторонення її з посади. Та перше слухання зірвалося. Суддя Печерського суду з невідомих причин заборонила телебаченню знімати, як судять її колегу, і засідання перенесла. Станіслав Фещенко, Павло Бондаренко, Спецкор 2+2. Вони повертаються без російських прапорів і голосних гасел по-тихому. У Харкові патріотичне виховання молоді довірили затятому сепаратисту-антимайданівцю. Скандал розгорівся після того, як активісти з'ясували, людина, яка входить до громадської ради при ОДА, має проросійські погляди, стояла на мітингах сепаратистів, а нині організовує військово-патріотичні ігри для молоді. Хто ж насправді виховує патріотів, знають мої колеги. На полігоні у Башкирівці сьогодні мала відбутись військово-тактична гра для молоді «Вогневий рубіж». Її проводять 2 роки поспіль Харківська облдержадміністрація та об'єднання «Динамо». Через скандал довкола саме цього об'єднання сьогодні гру відмінили. Харківські активісти заявили, керівник «Динамо» Віталій Завгородній – відомий антимайдановець і пропагандист «Руського миру». Це гра «Огненний рубіж». Как ни странно, это клоны российских патриотических организаций и с таким же названием. Под эгидой этих патриотических групп, так называемых патриотических групп и спортивных клубов, создается агентурная сеть, где вербуются молодые люди
И все это выглядит абсолютно в таких не наших традициях, а в традициях печально известного АПУ. Харківський оплот найбільше прославився 2 роки тому, під час Майдану. Його члени керували тітушками. Що у очільника об'єднання «Динамо» подібні до оплотівських погляди, активісти переконують, демонструючи його сторінки у соцмережах. Там і російський триколор, і слова на підтримку Беркуту та лайка щодо Євромайдану. На цій світлині Віталій Завгородній з антимайданівцем Топазом. А ось тут, поруч із сином комуністки Алли Олександровської Олександром, якого нещодавно оголосили у розшук за сепаратизм. Як Завгородній потрапив до громадської ради при облдержадміністрації, після скандалу зацікавились і харківські депутати. Там очевидно, що людина має антиукраїнську позицію. Яким чином чиновники з облдержадміністрації призначили таку людину і наказали сприяти обласному комісару в тому, щоб саме ця організація мала доступ до виховання дітей з доступом на територію військової частини з роздачею зброї? З Віталієм Завгороднім ми зустрічаємось біля його роботи облдержадміністрації. Він підтверджує, у 2014-му був на боці антимайдану. Якщо говорити в общому антимайдані, да, різні настроєння там були у різних людей. Зараз, запевняє, підтримує Україну, але світлини зі своєї сторінки не стирає. Мовляв, своєї тодішньої позиції не соромиться. Я не стесняюсь абсолютно нічого із своєї життя, я нічого плохого в житті не зробив для того, щоб мені там говорити. Ми призвали к миру в Харкові. Як прихильник антимайдану потрапив до громадської ради при облдержадміністрації та ще й займався патріотичним вихованням молоді, пояснити не можуть ні в громадській раді, ні в обладміністрації, при якій та існує. Технічно навіть нет времени, возможностей либо других факторов проверить общественную организацию либо активиста. Скорее всего, и вышла вот такая вот история. Именно правоохранительные органы и служба безопасности Украины должна четко реагировать на те организации, на тех людей, которые несут за собой какие-то двойные стандарты и двойные подходы. Харківські активісти написали заяви до СБУ та прокуратури щодо перевірки діяльності «Динамо» та її представників в громадській раді. Поки там з'ясовуватимуть ситуацію, Віталій Завгородній залишиться при облдержадміністрації. Йти звідти добровільно він не планує. Марія Уманська, Сергій Алєксєєв, Харків, Спецкор, 2+2. Він виборов світове золото і повернувся додому навчати майбутніх поліцейських. Викладач юридичної академії Дніпра став переможцем з дзюдо на чемпіонаті світу у Флориді. Його визнали найкращим серед 40 представників інших країн. Але похизуватися нагородою у найкращого дзюдоїста світу навіть часу немає. З літака він одразу біжить на пари. Як зазвичай, викладач із самого ранку поспішає на заняття. Мало хто з курсантів юридичної академії знає, їхній завкафедрою спецпідготовки насправді вже вдруге став чемпіоном світу із дзюдо. Цю медаль Сергій Балабан привіз сьогодні вночі із Флориди. От медаль, свойственна американцям, такі розміри, автомобілі у них там великі, все у них велике. І медалі зробили великі, з Амстердама була чуть менше. Це кадри фінального двобою Сергія. Перемогу він виборює швидко та впевнено, хоч цьому передували запеклі бої із сильними суперниками. Іспанця я виграв тяжело, але впевнено, скажімо так. То з бразильцем було до останньої секунди неясно. Я вів мінімальне преимущество. Довго говорити йому ніколи. У спортзалі вже чекає взвод курсантів, майбутніх поліцейських. Вивчати спеціальні прийоми боротьби до Сергія вони приходять тричі на тиждень. 10, 20, 100 раз, 1000 раз. На маленьку перерву біля спортзалу чекає родина чемпіона. Після довгого перельоту зі Сполучених Штатів він лише на годину забіг додому і одразу в академію. Тож дружина Оксана і 6-річною Софійкою приїхали до нього на роботу. Дуже переживали, ми дивилися онлайн-трансляцію, дивилися всі його зустрічі. Соня взагалі кричала: «Папа, держи, держи, держи!» Це його знаменитий, вже, як кажуть, прийом «Переворот Балабана». За чоловіка вони вболівали не лише як родина, а й як колеги. Оксана сама спортсменка-паралімпійка. З Ріо цьогоріч привезла 2 срібла з легкої атлетики. Донька – дзюдоїстка. Я як папа. Курсантам-першокурсникам він сьогодні демонструє свій коронний прийом, яким на лопатки вкладав усіх суперників – переворот Балабана. Прижав себе і переворачую. Блиском світового золота майбутні поліцейські вражені. Питають, чи можна записатись до чемпіона ще й на факультатив. Треба з ним займатися тепер, щоб добитися таких самих результатів. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Спецкор, 2+2. Гарного і теплого вечора. Разом допомагаємо нашим бійцям. Переможемо.